Як і в минулому році, так і в поточному, ми очікуємо, що сільське господарство буде однією з основних рушійних сил української економіки. Ми в минулому році 16% дали темп росту української економіки саме за рахунок аграрного сектору. Нагадаю, що у нас фактично два пріоритети. Перший пріоритет – це продовольча безпека держави і продовольча політика України. Другий – це енергетика. В рамках нашої продовольчої політики уряд має 300 мільйонів на те, щоб скомпенсувати процентну ставку для малих фермерських господарств. Чому? Тому що кредитний ресурс дуже дорогий, зараз пальне здорожчало, курс відповідно б'є по товаровиробнику, і тому треба товаровиробнику допомогти, щоб кредит був дещо дешевший. Тим більше в реальному секторі кредити вище 30% річних. Друге – по техніці. Зараз ту техніку, яку ви побачили, це техніка для малого і середнього сільськогосподарського підприємства. Тому що великі агрохординги можуть собі дозволити дорогу техніку, яку вони отримують по лізингу, там катерпілери, джондіри. А малий фермер, який не має доступу до міжнародних фінансових ринків, він потребує української техніки. І тому я думаю, що ми за результатами півріччя виділимо також додатково кошти на компенсацію процентної ставки по придбанню сільськогосподарської техніки саме українського виробництва для малого і середнього фермеру. Поки що зараз важко сказати, який прогноз врожаю. Зараз ми будемо з нашими науковцями спілкуватися. Але основне, що я хочу відзначити, що Україна є ключовий гравець на світовому ринку продовольства. Ключовий. І контроль над ринком продовольства в світі і постачання дешевих і якісних продуктів харчування в Україні – це те, що у нас сьогодні є. Це ті можливості, якими ми повинні скористатися. І для цього треба інвестиції, для цього треба дешевий кредит, для цього треба компенсацію процентної ставки, що ми зараз забезпечуємо.